починаємо. Привіт, Лейла, я тобі принесла зелені тарілки. Вони соковита, молоденька, тобі сподобається. Ходи, ходи, Лейла, йди сюди. Не хочеш, так пізніше підійдеш. Так, я прийшла. Смакута! З'їм, усе, а з'їм, то сховаю. Привіт, я сама вдома. Я вже нагодувала Лейлу. Вона дуже любить кавичку. А ще, о, тут багато насіннячка різного. Нагодую тебе ще й цим. Лейла – це моя улюблениця. Вона живе в мене майже рік. Вона грайлива, але іноді може вкусити. Зараз я вам покажу, як вона вміє гратися. Ми купили їй нове колесо, бо старе вона вже з'їла. А колесо було смачним, жовтеньким. Бо м'ячка я сама назвала Лейлою, бо мені подобається це ім'я. Ну що, Лейло, пограємося? Зараз причеплю тобі нове колесо. Тільки ж ти не тікай. Є, акробатка, алі, ап. Зловила. Затриваємо. Хочеш згратися? Так може бігати півдня, а іноді випадає з колеса. Кожного дня вона демонструє мені свої здібності, а я спостерігаю за нею. У нас перше колесо було жовтим, а друге купили синє. Це кольори прапору України. А коли вночі вона бігає і заважає мені спати, я підложую олівець, щоб колесо не крутилося. На тобі зернятка. Оце поставлю, а вона все одно скине. Високо я! Годую один раз на день. Багато не може, тож в неї може бути ось такі щічки. Вона дуже швидка. Вона втікала, але я її не здогнала. Мене зараз всі бачать. Привіт! Я Лейла. Лейла. Ну все, ходи. Не хочу. Болю хом'ячка. Тебе погодувала, а тепер піду готувати піцу. Вранці ми з мамою все підготували, бо ввечері збирались разом робити піцу. Це буде для неї сюрприз. Я люблю піцу з ананасами, так що я сьогодні буду її робити. Спочатку включаємо духовку. Тосту не вистачає. Та нічого, я скоро підросту. Тісто в мене є, качалка в мене є. А де борошна? Ось воно. Спочатку беремо тісто. Та знімаємо плівочку. Ті нам не потрібна. Беремо тісто та висипаємо трішки борошна, щоб не прилипало. Тепер на тісто та на качалку.
ще більше борошна. Та розплескуємо. Треба трішечки придавити тісто. Та розкатуємо. Розкатуємо до 1 сантиметра. Чим тонше, тим краще. Ой, як важко розкачується. Ну, думаю, все. Треба підготувати деко. Беремо олію та виливаємо на деко. Та розмажемо кісточкою. По всій площині. Це в мені вже не згодиться. Переходимо до борошна й тіста. Посипаємо зверху. Та розтираємо. Це для того, щоб не прилипало. Треба перемісти тісто. Дивіться, як це робиться. На качалку намотуємо тісто. Ось так, прижимати сильно не треба, щоб не злиплося. І переносимо на деко. Розправити, щоб було красиво, та переносимо на стіл. І тут же будемо оздоблювати піцу. Спочатку кетчуп та ложку. Та намажуємо. Візьму кісточку, так зручніше. Увесь кетчуп пішов. Прийшла черга м'яса. Розкладаємо по всьому тісту. М'яса треба багато, щоб смачно було. Та в готик. Я ж голодна, а воно таке смачне. Та останній. Тепер беремо помідори. Та розкладаємо зверху. Двома руками скоріше. І перчик. Половинку зроблю для мами з перчиком, а для себе з ананасами. Прийшла черга до моїх улюблених ананасів. Собі побільше. Ох, люблю я цю справу. Та накриваємо сиром. Побільше, побільше, побільше. Двома руками одразу. Ой, яка краса вийшла. А величезна яка. Духовка вже розігрілася. Відкриваємо.
Закриваємо. Ставимо на 5 хвилин. А я для мами ще й перші квіти принесла. Фіалочки. От зрадіє, вона дуже любить квіточки. Приготую зелень, аби прикрасити піцу. Тут у мене є рукола та базилік. Так тут ще черемша є. І її трішки сюди. Думаю, досить. Готово. Відкриваємо. Беремо рушничок. Та дістаємо. Яке гаряче і важке. Фух. Закриваємо. А тепер прикрашуємо зеленню. Яка це буде смакота? Піца готова! Всіх запрошую на вечерю. До наступної зустрічі! Рецепт записали? Будемо працювати. Зроблено.